Пандемія поглибила проблему з нестачею донорської крові в Україні. Кількість донацій зменшилася через природний страх людей інфікуватися коронавірусом. Разом з цим потреба в донорській крові та її компонентах нікуди не зникла. Відтак, військовослужбовцями управління Держспецзв'язку Закарпатської області розпочато челендж по здачі донорської крові. Ми передаємо естафету нашим колегам з Львівської та Тернопільської областей. Слава Україні! Героям слава!